Хмельницький, Івано-Франківськ, Суми. Три різні області і один грандіозний проект. Годі дивитись чуже кіно. Знімай власне. Твій сценарій, твої актори, твоя перемога. Ми запускаємо справді народний кінофестиваль. Відкритий фестиваль мобільних фільмів. Учасником нашого фестивалю, а відтак і переможцем, може стати будь-хто, хто вміє тримати в руках мобільний пристрій та знає, як на нього знімати відео. Існує лише одна невеличка умова. Тривалість твого мобільного фільму не повинна перевищувати 3 хвилин. Отож, якщо у вас є будь-який мобільний пристрій – смартфон, екшн-камера, фотоапарат, планшет чи звичайний мобільний телефон, і ти любиш знімати, тоді ласкаво просимо на наш фестиваль. Подробиці на odtrk.km.ua.